Коротко кажучи, спеціалізованій антикорупційній прокуратурі 6 років. САП – це самостійний структурний підрозділ Генеральної прокуратури України, який створили для нагляду за діяльністю НАБУ та представлення інтересів України у справах, пов'язаних із топ-корупцією. За 6 років антикорупційна прокуратура зазнала як успіхів, так і невдач. Наприклад, минулого року САП зуміла відшкодувати збитків на понад 1 мільярд 700 мільйонів гривень, а також разом із НАБУ та Центральним польським антикорупційним бюро допомогла викрити корупційну схему в «Укравтодорі». Група, до якої входив колишній очільник агентства, отримала неправомірну вигоду від 270 мільйонів євро кредитів міжнародних організацій. Ще в процесі створення САП пережила кризу. Європа висловила свою недовіру органу через те, що той де-факто не був незалежним. У 2018 році САП конфліктувала з НАБУ. Сьогодні прокуратура не може повноцінно працювати через відсутність очільника. Виконуючи обов'язків не має всіх повноважень і в деяких аспектах залежить від генпрокурорки. Конкурс на посаду голови САП триває вже понад рік. Оскільки міжнародні організації пильно спостерігають за його перебігом, конкурсна комісія не має можливості обрати зручного кандидата і тому саботує процес.